Дніпровський міський телевізійний театр готує до виходу документальний фільм про Дмитра Яворницького. Коли ж відбудеться прем'єра та про особливості підготовки, давайте дізнаємося у наших наступних гостей. Так, до нашої студії вже завітала Наталя Городня, це режисерка та сценаристка фільму про Дмитра Яворницького Дніпровського телетеатру, а також Ольга Волошина, це директорка і художня керівниця Дніпровського телетеатру. Доброго ранку. Ми знаємо, що 2005 року телетеатр знімав міні-короткий метр про Дмитра Яворницького вже був. Зараз ви вирішили зняти такий розширену версію, 40-хвилинний документальний фільм. Чому ви вирішили знову взятися за цю тему Дмитра Яворницького? Та чи брали за основу цей перший фільм? Ну, ви знаєте, ви ж самі розумієте, що пройшло вже 17 років. І тоді, коли тільки було засновано телетеатр, ми намагалися, так би мовити, сказати, що це ми вміємо робити. І саме тоді була річниця, здається, історичного музею. І, скажімо, ну не дуже багато людей знають, що у нас є будиночок Яворницького, і що там Яворницький жив, і що там відбувалися якісь події. І тому от справа тоді була спрямована на те, щоб взагалі сказати, що у нас є таке, що у нас була така людина. І фрагменти з його життя ми тоді там показували і нам дозволили знімати саме в цьому будинку. Я тоді трошки там в епізоді зіграла його дружину Серафиму. От. І тоді це була така заявочка, що ми можемо це робити і щоб люди знали, що взагалі у нас є будинок і що історичний музей – це цікаво. Для того, щоб привернути взагалі увагу до того, що це да. А зараз у нас вже і проспект імені Яворницького. І взагалі 17 років, і, можливо, треба більше дати інформацію про цю людину, яка була тут, яка працювала тут. І взагалі це дуже цікава особистість. Це вже Наталя розкаже більше. Так, тому ж любой фільм телетеатра – це відповідь на запрос нашого общества. Вот, любой фильм «Поль», «Гончар», «Яворницкий», «Подмогильные». И поэтому, когда вот в 2018 году мы уже представили с Ольгой Дмитриевной в Одессе на фестивале, на тот момент наш последний фильм о судьбе Ольги Харужинской, жене Ивана Франка. И вот именно там, в Одессе, да, у нас как-то так, ну вот мы собрались и подумали, какой следующий фильм? И одновременно Яворницкий. Пришло время. То есть все время нас что-то отвлекало от этого Яворницкого. Ну вот и полтора года прошло. Справа в тім, що взагалі ну, така позиція мене, як художнього керівника, полягає в тім, що ну, ми дуже мало знаємо про своїх людей, про своїх ну, українців, а власне це взагалі жителі нашого міста, яким пишається країна. А ми навіть іноді не знаємо, що вони жили тут, що щось відбувалося тут. У нас ціла серія отаких робіт про наших земляків, як уже сказала Наталя, і про Олеся Гончара, і Валеріана Підмогильного, Олександра Поля, і взагалі тих людей, ім'ям яких названі вулиці нашого міста. І ми коли починали самі працювати, ну, Наталя взагалі незмінний режисер і сценарист всіх наших таких телевізійних робіт, бо телетеатр, власне, так, задумався, щоб ми робили такі фільми, показували і нас знали по світах. І нас знають, бо ми показуємо і на каналі «Культура», і на фестивалях міжнародних отримуємо якісь гарні відгуки. І це стимулює, і ми не так часто ці фільми робимо, але вже у нас великий доробочок уже можна показувати, і ми надаємо і в ефір, і іншим каналам, якщо запрошують, і для дітей показуємо. У нас в телетеатрі зараз є можливість в нашій залі переглянути ці фільми. Це просвітницькі проєкти, просвітницькі. Хто ж, до речі, виконує головну роль, таку відповідальну роль Дмитра Яворницького? Мені сказати так. Ну, скажімо так, оскільки вже був базис такий 20-хвилинка, яку ми зняли раніше, то зараз зовсім інший хід ми з Наталею продумали, що треба дати більше фактажу, хто він і що він. Документів, фільм документальний. Бо, скажімо, організовувати
приїзд актора. Це Анатолій Шевченко, який колись працював в театрі Шевченко, тоді, коли я працювала. Потім він вже в той час, коли він приїжджав на зйомки, він вже був в Маріупольському театрі. Зараз я не знаю, де він. І тому фрагменти виконання ролі Дмитра Яворницького, тому що тоді дуже такий цікавий грим був, треба було все-таки дати більше такого, такої схожості. І фрагменти із тої короткометражки, вони ми використали, будуть використані в цьому фільмі, але це більш, ну, більше інформативний такий, така подача. І роль, ну, я дуже вдячна Толі, ми гарно працювали з ним в театрі Шевченка. На жаль, я зараз не знаю, де він. У нас, до речі, є фрагмент документального фільму, який готується до прем'єрного показу. Давайте його переглянемо та повернемося до інтерв'ю з нашими гостями. Протягом свого довгого життя він мав чимало недругів, заздрісників та переслідувачів з уряду. Деякі з них досить вдало використовували його популярність і славу в своїх корисних цілях. Сучасники прозвали його козацьким батьком. Дніпрові пороги, ось ці, може, 60, 70, 80 кілометрів Дніпра, вони були досліджені Дмитром Івановичем вздовж і впоперек. Якби ви знали, як я люблю своє Запоріжжя і його сердешних сіромах. Все готовий залишити. З усім готовий розлучитися, лише б тільки одна моя нога могла стояти на священній для мене землі. Він потрапив в опалу і восени 1884 року був звинувачений в українофільстві і сепаратизмі. Незабаром його було позбавлено стипендії і звільнено з університету. Почули, що у фрагменті йде мова про те, що Яворницький досліджував Дніпрові пороги і про 84-й рік, коли його було звільнено з університету. Які ще періоди життя, на яких періодах життя Яворницького сфокусували свою увагу в документальному фільмі і чому саме? Чому саме цифра перевода? Давайте начнем с самого начала, как появилась у нас вообще идея. Название фильма «Козацький батько» Дмитро Яворницький. Ну, все по Станиславскому. В названии фильма это квинтэссенция как бы, всего сюжета. Да. Мы, когда задумали этот фильм летом 2018 года, тут же я связалась со своими коллегами. Это всем известный заслуженный журналист Украины Николай Петрович Чабан и заслуженный журналист Украины Галина Андреевна Пивняк, которая в стенах вот этой вот студии на протяжении нескольких десятилетий работала, и в том числе у нее была известна очень популярная программа «Дніпрові пороги». Эти два человека, они о Яворницком знают все. А Николай Петрович полвека, наверное, занимается исследованием жизни и творчества, деятельности этого, ну, Дмитрия Ивановича. И, естественно, сразу же вот мы собрались вместе и начали обсуждать, о чем будет этот фильм. А перед тем, как мы начинаем снимать всегда фильмы, я выхожу в поле. Это значит на улице нашего города соцопроса. Мы берем 100 человек, 100 вопросов, всегда у нас одинаково. И задаем один вопрос, что вы знаете об этом человеке? Я, в принципе, не ожидала других результатов. Очень многие о Дмитрии Ивановиче Яворницком ничего не знают. Ничего. Кто-то помнит со студенческих лет, кто-то со школьной скамьи. Даже люди, стоя на проспекте Дмитрия Яворницкого, они пожимают плечами, они даже ходят каждый день и не замечают, что проспект Дмитрия Яворницкого, человека, который сделал многое для нашего региона, вы понимаете? И обсуждая, о чем будет фильм, мы решили, что фильм будет, мы хотим рассказать вообще об этом человеке, кто он. А ведь это замечательный человек, многосторонними интересами, да, он и археолог, и историк, и этнограф, и фольклорист. И мы решили, что мы, значит, возьмем всю его жизнь, то есть вот эти основные периоды, это и Харьковский университет, где он учился и получал свое первое образование, это и Петербургский период, и его ссылка в Азию, и московский период, и, естественно, период уже Екатеринославский. То есть вот мы прошлись полностью по его жизни.
Ну, досліджуючи постать, його біографію, творчість Дмитра Яворницького, готуючись до документального фільму, знімаючи його, що вас особисто вразило? Чи була така інформація, яка вас особисто вразила? Конечно же. Дело в том, что я, когда начинала этот сценарий писать, вообще у нас два сценариста, Николай Петрович и я. У нас две сюжетные линии, вот, он свою ведет, я свою. Так вот, когда мы были в самом начале, Галина Андреевна меня снабдила вот такой вот горой книг, у нее великолепная библиотека с Геннадием Григорьевичем. Я засела месяца на 4, значит, изучать очень глубоко вопрос жизни и деятельности Дмитрия Ивановича. Я была, во-первых, поражена вообще тем, это человек с большой буквы, вы понимаете, он настолько был открытый, он настолько был жизнелюбом, такой доброжелательный, а Николай Петрович, который полвека занимается и ищет различные по крупинкам, собирает факты из его жизни, да, он в нашем фильме рассказывает потрясающие истории вот из его жизни, которые ну, многим неизвестны. Це дійсно така дуже вагома, вагома робота, і я думаю, що вона буде дуже пізнавальною та цікавою для усіх, ну, не лише дніпропетровців, сподіваємося, українців. Так, ну, да. Я хочу сказати, от додати до пані Наталі, що невелика кількість людей цікавляться взагалі, що до чого. Але ми вважаємо, що наше завдання – розширювати це коло. Бо коли до нас звертаються, а у вас є такий, а от про цього, а ми думаємо, ага, добре, значить, треба взяти до уваги, що це треба туди спрямувати свій запит. Погляд, є запит. Так, звичайно, школярі не приходять, не заявляють. Це викладачі взагалі. І от сказала пані Наталі про Геннадія Григоровича, про Миколу Петровича. Взагалі, от гірняки, ми дуже багато фільмів створили разом, бо це і Галина Андріївна, і Геннадій Григорович, вони тут і начебто і поряд, але у них великий конгломерат, це вже політехніка, і вони випрямляють оці, спрямовують свій погляд на інші, вони начебто технічний вуз. Але вони завжди приходять от до телетеатру і цікавляться. І це залежить від керівника. От є керівник, який цікавиться, він задає цей тонус. І я хочу сказати, що ну, може ми з Наталею тут також задаємо якийсь тонус, бо ми вважаємо за потрібне. Можливо, це не для широкого вживання. Скажімо, не, топами нас, до нас не біжать переглянути, хто це і що. Але є та частина суспільства, яка цікавиться. І так, ми бажаємо, щоб вона розширювалася, ця частина, і завдяки ефірам на телебаченні, і завдяки приведенням творчих зустрічей і в театрі, бо в нас є екрани, ми можемо показувати, і ми завжди чекаємо тих і школярів, і тих вчителів, і тих студентів. От зараз до нас звернулися середні навчальні заклади, це, ну, так їх раніше називали ПТУ, я не знаю, щоб не образити, як вони зараз називаються, але це ті, які вийшли з школи, і це середня ланка, але там є зацікавлені викладачі, які приходять, кажуть, ну ви знаєте, ми розуміємо, що нашим дітям це потрібно, давайте ми щось організуємо. Я кажу, давайте, давайте, ну якщо це творча зустріч, давайте творчу, це безкоштовно. Якщо це ефір на телебаченні, ми також даємо, будь ласка, ми робимо для того, щоб не заробляти з цього гроші, а для того, щоб виконувати цю місію, яку має виконувати культура взагалі. Ми працюємо в гуманітарній сфері, і якщо не ми, то хто? Розумієте? І якщо нас не фінансують, то ми все одно це робимо. Ми робимо за ті невеликі кошти, тому у нас так розтягається іноді процес, бо ми не тільки знімаємо цей фільм, ми створюємо вистави, ми організовуємо фестивалі, ми десь іще працюємо, бо треба годувати свої родини. І тому цей процес такий повільний. Але результат є. І цей результат, вже ми протягом, скажімо, цих ну, 15 років, так? У нас дуже багато робіт, саме телевізійних, але ми презентуємо їх на фестивалях і надаємо іншим каналам. І коли нам телефонують із Польщі, як було з Підмогильним або з каналу культури, там показали, а тоді переписали, а Наталі приходить і каже, Оля Дмитрі, що будемо? Порушили наші авторські права. Я кажу, господи, якщо нас дивляться, в інтернеті, був. І дякують нам за те, що ми пам'ятаємо
про своїх легендарних особистостях, то я кажу, та хай дивляться. Добре. Ви знаєте, фільм «Подмогильний», ми його зробили в 2011 році, вже пройшло 9 років. Ми його неоднократно віддавали на київські канали, місцеві не проявили інтересу до цього фільму, і неоднократно заключали ось ці ліцензійні соглашення. Да. И вы знаете, у меня такое ощущение, что вот копия этого фильма вообще разошлась по киевским мелким каналам, потому что буквально год назад я листала вот свои каналы кабельные, и я смотрю, идет наш фильм. А что за канал? Мне неизвестно. Да, там же у них вот эти холдинги, оно, видно, расходится. Николай Петрович, который у нас был литературным консультантом в этом фильме, он биограф Подмогильного, он говорит, я захожу, говорит, в салон постричься, говорит, у девочек телевизор, и там, говорит, они говорят, ой, говорит, это не вас показывают. Зірка зайшла. Давайте повернемося до Яворницького, залишається не так багато часу. Скажемо, на якому етапі зараз виробництво фільму, і коли планується прем'єра? Коли чекати? Закінчиться. Ми фільм вже відсняли, ми його почти змонтували. Зараз ми на етапі автор-ефекту. Як ви знаєте, як професіонал, це достатньо довгий період придати естетику цьому фільму. І буквально от вчора навіть ми доснімали момент, от у нас там небольша така інсталяція, ми поняли, що нам не вистачає кадрів, де Ілля Репін пишет картину про казаков, мы позвонили нашему старому другу, известному художнику Валере Сосне, и говорим, Валера, выручай. Треба нам и мы к нему мастерскую вчера вечером, значит, и досняли необходимые нам кадры. Я думаю, что не позже, чем через месяц премьера фильма у нас будет, да. Да. Чекаємо обов'язково вас у нашій студії ще раз із документальним фільмом, мабуть, вже із прем'єрою, так? Документального фільму про Дмитра Яворницького. Я нагадаю, що в нашій студії сьогодні були Наталя Огородня, це сценаристка, режисерка фільму про Дмитра Яворницького, а також Ольга Волошина, це директорка та художня керівниця Дніпровського телетеатру. Дуже дякуємо, що сьогодні прийшли до нас.